Отож, всім привіт, мене звати Влад. Я працюю в компанії Junior SEO вже майже півроку. І сьогодні я хочу розповісти, як готувати ТЗ для написання інформаційної статті, щоб бути в топ. Давайте спочатку розповім, про що я взагалі планую сьогодні доповісти. Це ось основний зміст моєї презентації. Я хочу розповісти про вибір теми, як правильно відбирати релевантних статей конкурентів, також аналіз структури конкурента, формування власної структури, також типові помилки при формуванні структури, підбір кейвордів і LSI фраз, також метатеги і оформлення документу для копірайтера. Давайте почнемо. Перша частина – це чому взагалі важливо правильно обирати тему для статті. Як можна побачити на екрані, проста відповідь – це те, що не кожна тема, про яку ви пишете, цікавить людей. Тобто, дуже часто буває, власники сайтів не знають, як працює SEO і розраховують, що стаття в блозі буде отримувати трафік просто тому, що вона існує. Але, як ви здогадалися, це не зовсім так. Фактично, користувач, який перейшов на вашу статтю з органічного трафіку, тобто, наприклад, з Google або Bing, його вже цікавить та тема, яку він шукає. Тобто, якщо він відкрив вашу статтю, це означає, що він вже знає про цю тему, відповідно, він буде її шукати, і в іншому випадку ця стаття ніяк не буде отримувати трафік. Так, згідно до дослідження Ahrefs, як ви бачите, 96,5% контенту не отримує трафіку. І одна з головних причин цього, як він зазначав у своїй статті, була відсутність попиту на ці статті. І саме тому статті, що збирають трафік, це трохи пізніше. І якщо ж, наприклад, ви пишете статтю, яка не користується попитом і хочете отримати на неї трафік, для цього є альтернативні канали трафіку, наприклад, соцмережі, через них дуже ефективно, наприклад, через Twitter. Але ми сьогодні будемо говорити саме про органічний трафік з Google переважно. Також ще одна важлива причина, чому важливо правильно обрати тему для статті, це те, що, як ви бачите, статті, що просто збирають трафік, недостатньо. Ось мені дуже сподобалася картинка, яку ви можете бачити справа. Це це, скажімо так, методичка, якою керується Ahrefs, коли обирає свою тему для статті. Вона має бали від 0 до 3. Відповідно до цієї таблички, ось бал 3, він означає, що наш продукт є незамінним вирішенням цієї проблеми. Тобто, наприклад, ми розповідаємо про якусь проблему, і ми даємо зрозуміти читачу, що саме наш продукт чи послуга є єдиним і незамінним рішенням цього. І що я дуже багато читав статті Ahrefs, і вони саме з такою направленістю більшість своїх статей читають, тобто через призму свого продукту. Другий варіант з балом 2 вже не такий ефективний. Це означає, що наш продукт доволі сильно допомагає, але в той же час є проблема, що він не є єдиним рішенням, тобто він не слугує як свого роду альтернатив. Номер 1 означає, що ми можемо просто згадати наш продукт, але він не буде, скажімо так, якимось чи альтернативним рішенням, чи essential, тобто як дуже важливим. Ми просто можемо за нього згадати. І нульовий означає, що ми взагалі ніяк не можемо згадати наш продукт і послугу. Це той тип, який, як ви зрозуміли, краще уникати, і бажано принаймні, аби ми попадали в цифру 1. Тобто, аби ми могли принаймні згадати, в ідеалі, звісно, 2 і 3.
Тепер давайте далі перейдемо. Ось, як саме обирати тему статті. Взагалі, ось давайте відкриємо. Бувають декілька варіантів, я почну з найпростішого. Ось конкуренти. Насправді це дійсно найпростіший, і там практично нічого не треба робити, достатньо просто знати своїх конкурентів. Як же шукати ці статті у конкурентів? Нам знадобиться SEO, будь-який популярний SEO-інструмент, в моєму випадку це Ahrefs. Але є також SEMrush або Serpstat. У кожного такого інструменту є такий функціонал. Ми просто вставляємо URL блогу нашого конкурента і відкриваємо звіт Top Pages. Такий звіт також є у кожного інструменту. І тут ми вже можемо побачити, як я вказав на скріншоті, основні статті, що найбільше отримують трафіку. Тобто, ось найперша стаття у нас про дизайн бриф. І вона отримує найбільше трафіку. Відповідно, якщо у нас в блозі ще немає такої теми, ми можемо ось цю тему взяти і зробити статтю про неї. Тепер перейдемо на наступний варіант. Інший варіант – це ключові слова через інструменти. Тобто, як це працює? Нам потрібен, знову ж таки, SEO-інструмент, і в ньому нам потрібен Keyword Explorer. Така фіча є у кожного SEO-інструменту популярного, я маю на увазі Ahrefs, Serpstat, SEMrush. І тут нам просто потрібно ввести наше ключове слово. В моєму випадку я вирішив дизайн обрати. І нас цікавить звіт Matching Terms, як ви можете побачити на скріншоті. І тут нам потрібно просто переглянути основний список кейвордів і виявити, які серед них є суто інформаційними і виглядають як тема для статті. Ось я навмисно поставив фільтр, аби можна було одразу показати вам з усіма налаштуваннями. І ось принципи дизайну. Тобто це вже насправді інформаційна тема, і одразу видно це, просто навіть не сильно вивчаючи видачу Google за цим словом. Тепер давайте перейдемо на наступний слайд. І це останній метод, який я вважаю хорошим доволі, це Google підказки. Тобто ми просто гуглимо нашу тему, вводимо ключове слово і дивимося в Google підказки. Це може бути як попадаючий список, коли ви вводите і бачите якісь цікаві теми, або ж це може бути блок People Also Ask, або PAA. Ось, як ви бачите, я надав перевагу йому, тому що в моєму випадку саме тут була релевантна тема. І ось мені показало хорошу тему 4 типи дизайну. Аби переконатися, що це дійсно тема, про яку пишуть, просто я відкрив цей блок, розкрив його і бачу, що стаття саме на цю тему і написана. Якщо вона насправді тут цей метод більше підходить тим, у кого немає доступу до SEO-інструментів, і вони шукають безкоштовні альтернативи. І, на жаль, ви не зможете точно дізнатися частотність за цією темою без інструменту. Але якщо вона за таким популярним словом ранжується у блоці People Also Ask, це означає, що вона вже отримує доволі багато трафіку. Відповідно, цю тему можна взяти на озброєння. Тепер переходимо до наступного кроку – це підбір релевантних статей конкурентів. Наш перший крок тут буде обрати найчастотніший релевантний кейворд. Тобто, як це виглядає? В першу чергу, після того, як ми обрали тему, у нас зазвичай завжди є референс, як я показував на кроках перед цим, зараз покажу ще раз. Ось. Як ви бачите, тут у нас є статті. І якусь з цих статей ми обираємо як референс, на який будемо орієнтуватися при формуванні нашого ТЗ. Повертаюся назад. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно перейти в аналізатор сайту, як Ahrefs зараз у мене, і подивитися, за якими кейвордами ранжується ця стаття. Тут насправді
доволі складно сказати, наскільки краще це зробити або відфільтрувати. Зараз ще раз поясню. Що ми тут бачимо? Тут ми бачимо кейворди, за якими ранжується ця стаття, тобто за якими є покази по цій статті, і ми також можемо побачити, скільки трафіку вона отримує тут. Так от, і нам потрібно серед них знайти найрелевантніший кейворд, який буде описувати цю статтю, і в той же час найчастотніший. В моєму випадку це, ось як ви бачите, User Experience Strategy на лівому малюнку. І ми бачимо, що наче тут доволі непогана частотність. Але бувають такі випадки, коли стаття в топ-10 не ранжується за абсолютно всіма релевантними кейвордами, тобто можуть бути більш частотні. Саме тому я після того, як обрав кейворд, переходжу в Keyword Explorer, тобто в аналізатор, і переходжу тут, як ви бачите на правому скріншоті, у звіт Related Terms. Тут він буде набагато ефективніший, тому що звіт Matching Terms, він показує варіації кейвордів тільки з тими словами, які ви вже ввели у пошук. А Related він показує саме схожі. І ось якраз підтвердилася моя теорія на той раз, що є більш релевантний, є більш частотний кейворд. Фактично він точно такий самий, але він є більш частотним. І нас цікавить саме він. На жаль, я тут не зберіг, яка сама частотність, але наскільки я пам'ятаю, вона була 250 чи 300. Якщо ви звернете увагу, то частотність на лівому малюнку у User Experience Strategy лише 200. Саме тому основним моїм кейвордом буде UX Strategy. Наступним кроком буде перегляд видачі топ-10 і виявлення нерелевантних статей, які нам потрібно буде видалити. Тобто, як ви бачите, я ввів у пошук UX Strategy. Насправді можна це зробити просто, ввівши це в Google, а можна в Ahrefs подивитися, він одразу робить парсить видачу. Тут набагато зручніше, бо це економить час. І тут що я бачу? Я бачу основні метрики цих сторінок, і також я можу одразу побачити, які сторінки мені тут не будуть релевантними. Я їх, власне, і виділив червоною рамкою. І ось, наприклад, номер 7. Це перша рамка червона. Тут видно, що це головна сторінка сайту, що автоматично означає, що це не буде релевантною сторінкою. Чому? Тому що головні сторінки за інформаційними запитами ніколи не можуть ранжуватися, якщо це саме стаття. Тобто це будуть конкретні статті, але не головна сторінка. Принаймні на моєму досвіді це саме так. Але якщо ми сумніваємося, ми можемо просто відкрити цю сторінку і це побачимо. Я зазвичай це все-таки перевіряю, тому що бувають різні випадки. Далі переход, і ось наступний ще варіант. Те, що з виду це наче звичайна сторінка, але якщо ми придивимося, це Amazon. І коли я відкрив її, це виявилося просто книжка, тобто товар на Amazon. Переходимо до наступного кроку. Ось аналіз структури конкурента. Так, і ще забув важливо сказати. Ми можемо спочатку виявити на цьому етапі нерелевантні одразу ж, але я рекомендую обов'язково відкривати кожну статтю і вручну її перевіряти, тому що навіть ті статті, які можуть початково здаватися релевантними, при детальнішому аналізі ви побачите, що насправді вони вам не підходять. Бо це може бути інша тема, яка може просто бути суміжною. Тепер переходимо до наступного кроку. Це аналіз структури конкурентів. Першим нашим кроком буде вивантаження структури кожного конкурента в таблицю. Що під цим розуміється? Нам потрібно, ось як ви можете побачити на картинці, ми вивантажимо URL конкурента, аби одразу можна було зрозуміти, з якої статті ми це все вивантажили, і швидко до неї перейти. Заголовки HTML, тобто H1, H2, H3, всю ієрархію, і текст заголовку. Вони не є релевантними для нас.
З якої причини зазвичай це відбувається, тому що це просто елементи шаблону, наприклад, футеру сайту, або ж просто шаблону оформлення блогу, наприклад, пов'язані статті. Чи дуже часто, ось як на правій картинці, ми можемо побачити, що якраз це просто є підзаголовок, метою якого є заклик до дії, до читачів, аби замотивувати їх звернутися до цього сайту за їхніми послугами. Але нас такі підзаголовки взагалі не цікавлять, тому ми їх просто видаляємо, аби вони нас не відволікали. Наступний етап – це формування нашої власної структури. Цей етап теж доволі складний, тому давайте перейдемо. В першу чергу нам потрібно адаптувати підзаголовки наших конкурентів. Тобто, що під цим розуміється? Ми переглядаємо структуру наших конкурентів і переносимо її до себе, обов'язково переглядаючи перед цим, чи релевантний для нас цей підзаголовок. Ось як ви можете побачити, я роблю це саме так. Тобто в першій колонці у мене є інформація про те, в першій колонці ви можете побачити, як називаються ці підзаголовки у конкурентів, а у другій вже як я їх назвав, адаптувавши під нашу майбутню статтю. Але, як ви звернете увагу, на перший підзаголовок я не адаптував. Це пов'язано з тим, що це фактично є кейворд. Тобто його саме в такому вигляді і, власне, шукають. Саме тому такі підзаголовки допустимо не змінювати. Навіть краще, аби вони були точно такими, як кейворд. Але всі інші вже потрібно змінювати, тому що в іншому випадку це може сприйматися як спам. Наступним пунктом є додавання блоку про досвід нашої компанії. Я вже згадував про те, що нам обов'язково потрібно обирати такі статті, теми для статей, які будуть цікавити наших потенційних клієнтів і заохочувати їх звертатися з нашими послугами. У нас це виглядає саме так в наших статтях, тобто в цьому параграфі нам потрібно описати в загальному, чому клієнту варто звернутися до нас, і також трохи описати нашу послугу, тобто основну інформацію про неї. І саме це ми вказуємо і копірайтеру, тобто пояснюємо йому, що саме ми хочемо, аби він описав тут. Тепер блок FAQ. Він доволі такий цікавий і одночасно складний у формуванні, хоча на перший погляд таким не здається. Отож, які основні правила я для нього визначив? Перше правило – це те, що він має доповнювати тему. Тобто, що це означає? Нам важливо, аби ці питання в FAQ-блоці, тобто Frequently Asked Questions, вони доповнювали нашу тему, і розкривали ті теми, які не було згадано у параграфі, у нашому основному змісті, скажімо так. Саме тому важливо саме правильно підбирати їх. Я пізніше покажу і поясню, чому саме, і як це робити. Друге правило – це те, що він має містити 3-5 питань. Насправді питань, можливо, може бути і 6, і 7, але це дуже рідкісні. Але спочатку я почну з нижньої такої границі. Отож, зазвичай, якщо ви помітили, завжди FAQ-блоки, в них завжди не менше 3 питань. Якщо ж цих питань у нас виходить менше, наприклад, одне чи 2, нам потрібно вже подумати, наскільки ці питання є важливими. Наприклад, якщо це питання дійсно важливе, на нашу думку, і ми вважаємо, що без нього не буде повністю розкрито нашу тему, в такому випадку краще включити це питання в основний зміст статті. Просто, наприклад, це можна об'єднати з якимось параграфом, наприклад, попросити райтера, аби він
згадав певну річ у параграфі обов'язково. Релевантними в першу чергу, тобто вони можуть бути взагалі ніяк не пов'язані з темою статті, або ж вони можуть фактично дублювати ту інформацію, яка вже була згадана у нашому основному змісті для копірайту. І ось якраз я показав такі приклади, але зараз я дійду ще до третього пункту, те, що ми не маємо писати на абстрактні чи непотрібні теми. Наприклад, у мене була тема, якраз на скріншоті це показано, serif font, тобто це про один з типів шрифтів. І якраз на першому скріншоті ви можете побачити приклад не дуже хорошого питання, просто тому що фактично це питання вже було згадано у нашій статті. Відповідно, воно нам... Так, стоп. Я перепрошую, я трохи заплутався. Я переплутав. Якраз на першому навпаки. Те, що це якраз і буде те питання, яке буде доповнювати нашу статтю. Тобто ми розповідаємо в статті нашій мовній про те, що таке serif font, чому він важливий, його приклади, і також ми можемо у FAQ-блоці відповісти на питання, чому він настільки важливий. А другий же скріншот, він навпаки показує поганий приклад таких питань, які краще не використовувати. Тобто, чому він називається serif font? Тобто, фактично, він не несе реальної користі для користувача, і це просто, як на мене, більше на таку відволічену тему, і фактично воно ніяк не доповнює і не несе реальної користі. Але є винятки, коли ми можемо використати питання на абстрактні теми. Основною з таких є якраз коли, наприклад, у нас не вистачає питань. Наприклад, у нас є два питання, які нам дуже подобаються, і ми хочемо, аби вони були саме в FAQ-блоці, тоді допустимо взяти одне питання, яке не зовсім стосується теми, тобто так чи інакше воно має стосуватися теми, але без нього, тобто краще було б без нього, як оцей другий приклад умовно. Але це теж дуже залежить від ситуації. Наступним нашим кроком буде прописування опису параграфу для копірайтера, якщо це, звісно, необхідно. Ось, як ви можете побачити на прикладі, тут я це зробив з певною метою. В яких випадках взагалі потрібно прописувати? Якщо ми читаємо цей підзаголовок, і нам одразу зрозуміло, про що буде там йти мова, нам достатньо просто написати назву без нічого. Але якщо нам не до кінця зрозуміло, про що там йде мова, або ми розуміємо, що райтеру це не буде одразу зрозуміло, або ми хочемо, аби райтер щось важливе згадав у параграфі, про що він не здогадається без нашої допомоги. Тоді обов'язково треба це прописувати. Ось, наприклад, наче перший параграф очевидний, але я попросив райтера згадати, що також важливо згадати, що друга назва негативного простору – це білий простір. І так насправді у кожному. Якось у другому ми не просто просимо його пояснити важливість негативного простору, але й його основні бенефіти згадати. Переходимо далі до наступного кроку. Ось, вказуємо джерела, з яких було взято параграф. Насправді, джерела, вони відіграють дві функції. В першу чергу, вони мають користь для копірайтера. Наприклад, коли ми хочемо допомогти копірайтеру, аби він краще розумів, що ми від нього хочемо, ми йому можемо просто дати референси, тобто дати список статей для конкретного параграфу, в яких він може знайти інформацію, про що саме писати. І аби він розумів, в яку сторону краще йти.
А другий пункт це я використовую для себе, аби розуміти, в яких параграфах взагалі ці, скажімо так, в яких статтях взагалі ці параграфи є. Вона дозволяє зрозуміти важливість цього параграфу за кількістю зустрічань у різних конкурентів, тобто сумарно. Ось і останній етап – це в кінці ми перевіряємо структуру повторно та звіряємося зі структурою конкурента. Що взагалі розуміється під цим? Скажімо так, дуже часто при першому формуванні структури у вас можуть бути трохи замилені очі, або ви можете просто щось важливе пропустити, чи не бути впевненими. Тому, що я раджу зробити? Я раджу скопіювати повністю структуру конкурента у сусідній стовпчик і ще раз пройтися, наче ви це робите заново, і звіритися з тим, що ви зробили початково. Ось, наприклад, у мене конкретно в цьому випадку я виділив помаранчевим одну з клітинок, в якій якраз і вказав, що я не впевнений, чи варто мені таке брати пункт, чи ні. І якраз при другому аналізі я все-таки був в цьому впевнений. Це дозволяє не пропустити важливих деталей, чи навпаки зрозуміти, що вам щось не потрібно. І перевірити, чи все важливо ви вказали, в принципі, в описі або ж у джерелах. Наступний етап – це я хочу розповісти про помилки при формуванні структури. Основною такою помилкою є, особливо початківці, це нерозуміння змісту майбутніх параграфів. Тобто дуже часто багато хто складає ТЗ, вони не сильно вчитуються в те, що саме написано в цих параграфах. Тобто вони можуть просто побачити, казати, ну наче все зрозуміло, подумати так, і вставити. Але фактично ці параграфи вони не будуть корисними. Тобто, що під цим розуміється? Що, наприклад, ці параграфи можуть бути дублями, або ж вони можуть взагалі не стосуватися нашої теми. Наприклад, як я казав, що конкурент може просувати свої, скажімо так, він може просувати свої послуги і вставити цей параграф. Якось я показував, що як це з нашим робиться. І саме тому, коли ви перевіряєте себе в кінці, обов'язково пройдіться по кожному пункту і поставте собі наступні питання. Про що буде йти мова у параграфі? Чи зрозуміла назва параграфу? Тобто, чи не збиває вона, чи не звучить вона дивною? І якщо вона нелогічна, то ми її змінюємо відповідно. Також ставити собі питання, чи буде взагалі, якби я був райтером, зрозуміло, про що писати в цьому параграфі. Переходимо до наступного помилки. Наступна помилка – це відсутність послідовності або консистенції між параграфами і пунктами. Що під цим розуміється? Ось дуже хороший приклад, який дозволяє це зрозуміти. Як ви бачите, ось лістинг одного з моїх ТЗ. Як ви бачите, тут є video, footer, add slider і search. І я якраз виділив червоним і жирним шрифтом третій пункт. Чому? Тому що, якщо ви звернете увагу, кожен пункт тут є іменником. І вони є схожими за своїм стилем. Але третій пункт, він містить собі дієслово. Фактично, це є call to action, тобто заклик до дії. І він не виглядає тут органічно. Відповідно, на підсвідомому рівні читачу не буде до кінця приємно читати такий текст. Тому що буде відчуття, що це взято взагалі не звідси, з іншої якоїсь теми, і підривати довіру до цього тексту. Тобто складатися враження, що він не є начебто професійно написаний. Переходимо далі. Це якраз відсутність параграфу про досвід нашої компанії, якщо це, звісно, можливо.
якщо можливо про наш досвід взагалі згадати. Як я вже розповідав, що усі наші статті в першу чергу направлені на залучення лідів, відповідно, нам обов'язково, якщо це можливо, потрібно згадувати про наші послуги і досвід нашої компанії. Як, наприклад, ось тут ми писали про Webflow для SEO і заодно розповіли про нашу експертизу. І взагалі, скажімо так, це не завжди може бути застосовано у наших темах. Наприклад, у нас була тема «Негативний простір». Наша компанія займається, звісно, дизайном, і негативний простір відноситься до нашої діяльності, але ми не надаємо таку послугу, як створення негативного простору. Це просто як елемент роботи дизайнера, створення цього простору. Відповідно, там не буде доречно використовувати блок про нашу експертизу. Тому обов'язково думайте, чи доречно буде про ваш досвід сказати, чи є у вас така послуга, і в такому випадку можете вже використовувати. Ось наступний пункт – це відсутність прикладів з нашого особистого портфоліо. Наприклад, якщо ми не можемо згадати про нашу експертизу, чи дуже часто у нас є просто статті, де ми будемо показувати різні приклади різних речей. В нашому прикладі це дизайн сайту. Саме тому ми показуємо приклади саме з нашого портфоліо. Як ви бачите, тут є наш сайт і сайт наших основних клієнтів, яких ми демонструємо у нашому блозі. Саме тому ми просимо райтера, ми надаємо йому лінки на наші юзкейси і розповідаємо, і просимо його написати саме про наше портфоліо. Звісно, таке не завжди можливо, тому що у нас може просто не бути поки що кейсів, але за можливості нам потрібно використовувати такі параграфи. Переходимо до наступної помилки – це використання параграфів, що не є актуальними для нас. Ось у нас якраз знову тема «Негативний простір». І перший параграф тут давайте зрозуміємо трохи про простір. Ну, скажімо так, він дуже сильно відходить від теми. Навіть на початку статті, на мою думку, цей пункт не є доречним. Він просто, він не настільки важливий, аби включати його. Саме тому нам важливо обов'язково при адаптації чужої структури, конкурентів, звертати увагу і думати, чи буде цей параграф релевантний конкретно для нас. І відповідно до цього вже формувати нашу структуру. І, як я казав, в кінці теж пройтися і перевірити, чи дійсно цей пункт нам підходить чи не підходить. І інші помилки, які я ще хочу тут вказати, це перше – відсутність логічної послідовності параграфів. Тобто нам потрібно, аби параграфи усі і підзаголовки були відповідно у логічній послідовності знаходитися. Наприклад, ми описуємо, що таке негативний простір, і в наступному параграфі нам потрібно обов'язково описати логічно, що наступним пунктом буде, чому це важливо, якщо, звісно, в нас є такий, або його переваги. І тому подібні речі. Тобто, чим більше заголовок відходить від теми і не стосується неї прям в першу чергу, тим нижче він буде у послідовності. Аби зрозуміти, чи важливий цей пункт, і в тому сенсі, що де його краще поставити, ви можете просто подивитися на структуру конкурентів. І остання помилка – це використання в FAQ-блоці питань, інформації, що вже була згадана в статті. Якщо ви звернете увагу, то у блоці PAA, коли ви відкриваєте, він зазвичай бере інформацію не напряму з блоку FAQ, він просто вириває її з контексту. Бере, скажімо так. Бо зазвичай це цілком логічні відповіді, не відірвані. Принаймні, в більшості випадків. Тому нам не потрібно дублювати інформацію, це ніякої користі не буде приносити ні для пошукової системи,
ні для читача. Тому ми можемо, точніше, варто просто проігнорувати питання, які вже були згадані у нашій основній статті. Переходимо до наступного етапу – це кейворди. Як взагалі шукати кейворди елементні для нашої статті? Як я вже згадував, це конкуренти, тобто ми можемо просто вивантажити усі кейворди, за якими ранжуються наші конкуренти. І другий спосіб – це matching і related keywords, тобто ми вводимо наш найчастотніший кейворд у звіт matching keyword і related keyword, і після цього просто вивантажуємо їх і дивимося, які з цих кейвордів нам підходять. Ось, власне, наступному я покажу. Ось критерії, за якими я взагалі раджу відбирати кейворди для копірайтера. Теж доволі такий нелегкий процес для початківців, але з часом стає зрозуміло. Тобто, ось перше правило. Вони мають асоціюватися зі статтею в цілому, а не з окремим її параграфом. Наприклад, у нас є кейворд, який наче і стосується теми, але він стосується конкретного параграфу. Для копірайтера таку інформацію не потрібно надавати, тому що цей кейворд має в першу чергу асоціюватися з усією статтею в цілому. Тобто він має бути корисним, актуальним для всієї статті, а не для якоїсь її певної частини. Другим правилом є те, що ці кейворди є високочастотними або середньочастотними. Тобто нам не потрібні ключі, які мають умовно частотність 10-20, тому що зазвичай їх не шукають особливо, а нас цікавлять лише основні, які мають найбільше трафіку. Третій пункт – це мають логічне написання. Тобто нам дуже важливо, аби ці кейворди можна було в такому ж вигляді і вписати у текст. Тобто вони не мають бути без якихось граматичних помилок чи тому подібних. І як взагалі зрозуміти, чи підходить нам кейворд, ми можемо просто скопіювати його і через Ctrl-F подивитися, чи є він у конкурентів. Якщо він є, то він правильно написаний, ми можемо його взяти. І, відповідно, так і беремо. І ось наступне правило – це те, що цей кейворд не має бути наявним дублем. В моєму випадку, звісно, ось ви можете побачити, темно-зеленим я виділив саме кейворди для копірайтера, а світло-зелені – це, власне, є наявні дублі. Принаймні, перші два. І ми їх зберігаємо просто, аби мати уявлення, яку загальну частотність має ця тема. Але фактично нам для копірайтера ця інформація не потрібна, я просто вирішив показати, що таке, якщо ви вважаєте за потрібно, то можете собі зберігати або мати уявлення приблизно популярність цієї теми. І наступним пунктом є ще те, що ці запити не містять додаткових зайвих слів. Тобто, ось якраз третій кейворд світло-зелений у мене What is negative space in design. Він не є фактично корисним для копірайтера, тому що це взагалі назва підзаголовку. І насправді, навіть якби там було інше слово, тобто це той самий кейворд, який у нас вже є, просто він розбавлений додатковими ключами. Відповідно, ми можемо, нам він не потрібен, ми можемо просто те слово, яке було додатково туди вписано, зберегти собі у LSI-фразу, аби копірайтер її використав. Але фактично це слово буде дублем і нам воно не потрібно. Але є випадки, звісно, коли це слово настільки часто вживане, що краще його все-таки дати копірайтеру, тому що воно є дуже частотним і дуже популярним, аби не згадати його. І останній пункт по відбору кейвордів – це те, що вони не є скороченнями. Тобто ці кейворди, вони не, скажімо так,
перепрошую, вони мають повну назву, і вони не мають бути, наприклад, скороченими, так як NEG-space, тобто не буде там бути слово не negative, а NEG, такі слова нам не підходять, або просто space, але я думаю, це вже логічно. Тобто повні слова і без усяких, скажімо так, проблем і зайвих незрозумілих слів. Наступний наш у аналізаторах може бути поріг, який ми не можемо перебільшити просто через кількість слів у конкурентів. Тоді ми можемо просто взяти перших, умовно, 5-6 конкурентів, скільки нам може вистачити, аби ліміти аби просто не перевищувати ліміт. Після цього ми вставляємо усі ці тексти в аналізатор тексту. Я раджу використовувати Adverbio чи SEO Simple Tool, вони приблизно однакові. І після цього відправляти їх на аналіз. І там у нас буде звіт, називається семантичне ядро, тобто там буде просто писатися кількість, кожне слово, яке було у тексті, і який відсоток разів воно використовувалося у всьому тексті загалом. Тобто, якщо ми всі тексти разом ставили, то відповідно у всіх текстах. Я раджу копіювати усі слова, частотність яких які зустрічаються більше, ніж 0,10 від усього тексту. Зазвичай це до 150 слів сюди входить, і їх цілком достатньо, аби там знайти релевантні слова. Звісно, їх може бути більше, але це буде забирати набагато більше часу, а нам потрібно швидко це зробити, і це не має забирати багато часу. Відповідно, там буде цілком достатньо релевантних слів. І нарешті, коли ми скопіювали цю таблицю, цей список ми просто переносимо у свою таблицю і робимо, як я зробив на скріншоті, виділяємо усі слова, які будуть відноситися до нашої теми, тобто веб-розробки. Але, скажімо так, важливо ще в кінці знову пройтися, відсортувати ті слова, які ми не вибрали, і переглянути, можливо, ми щось з них пропустили. Наступний етап – це метатеги. Насправді, правил метатегів дуже багато, і я не буду їх усі описувати, тому що це можна знайти в загальному доступі, і це буде дуже розтягуватися. У нас основна тема – це саме складання ТЗ. Саме тому я розповім лише основні правила, якими я керуюся при формуванні ТЗ. Метатегів. Перше – це мета-тайтл. Як його взагалі я роблю? Ось ви можете побачити, у мене перший тайтл, і він у мене зроблений з чіткої формули. Перший елемент мета-тайтлу – це найчастотніший кейворд. Тобто кейворд, який ми взяли як основний, ми ставимо на початок. Після цього ми використовуємо розділовий знак. Зазвичай це двокрапка, крапка або тире. В моєму випадку двокрапка. І після цього має йти LSI-фраза. Тобто фраза, яка буде стосуватися теми статті, допоможе зрозуміти, про що йде мова у статті, і зацікавлювати людей. Далі у нас йде знову розділовий знак і бренд. В нашому випадку це наша компанія HelloLab. А розділовий знак, він може бути у двох форматах. Це може бути або тире, або ж просто рівний дріб. Тобто, як кому зручніше, але я зазвичай використовую рівний дріб, як і більшість брендів різних. Далі йдемо у meta-description. Його основна мета – це зацікавити користувача і заохочувати його перейти на нашу статтю. Відповідно до дослідження Ahrefs, Google змінює meta-description відповідно до запиту користувача у 60%, наскільки я пам'ятаю, але навіть ті 40% для нас є досі дуже важливими. Відповідно, нам потрібно його прописувати в будь-якому випадку. І що ж там має бути згадано? Він має
містити в собі заклик до дії, аби користувач хотів, аби він прочитав статтю. І також він має згадувати основні теми, про які буде розповідатися у статті. Зазвичай, як краще обрати про що саме, тобто ось тут я прописав якраз про що саме буде йти мова. Звісно, тут не все, тут тільки найголовніше. Але, на жаль, конкретно по цим темам не було частотності, але як краще робити? Коли ви відбираєте кейворди, ви завжди будете, ну не завжди, але дуже часто будуть випадки, що ви бачите різні кейворди, які стосуються якраз теми статті, тобто це підзаголовки майбутні. І якраз ось ці кейворди і важливо включати у meta-description. Наприклад, ось візьмемо наступне друге речення learn why it is so important to your design. Умовно, у нас може бути кейворд, чому негативний простір важливий для дизайну. І ось цей кейворд, це є кейворд, який ми вставимо у meta-description, якщо, звісно, так і є. Якщо ж кейвордів, які описують саме конкретні елементи змісту, немає, то нам це не так потрібно, ми можемо просто пропустити це. І зробити, відповідно, просто переглядаючи нашу структуру. Тобто ми дивимося основні пункти, які там є, і пишемо, про що саме там буде йти мова. І нарешті H1, він взагалі, як ви можете помітити, дуже схожий на meta-title, але в той же час він не має його дублювати, він має містити також найчастотніший кейворд, але у нього вже немає чіткої формули, як треба послідовність слів робити. Він має відрізнятися від тайтлу і також давати зрозуміти користувачам, про що буде йти мова у статті. І нарешті останній етап – це створення документу для копірайтера. Ось тут я вирішив не вставляти фото нашого ТЗ, яке ми відправляємо, аби не було проблем. Тому я просто розповім, що саме нам потрібно включити в ТЗ. В першу чергу це кількість слів. Як взагалі ми вираховуємо кількість слів у нашому ТЗ? Ми в першу чергу дивимося середню кількість слів, яку мають статті наших конкурентів. І приблизно ось ця середня кількість і буде кількістю слів у нашій майбутній статті. Але при цьому нам важливо враховувати, що ми формуємо структуру на основі не була значно більшою, ніж у конкурентів. Тобто, наприклад, у нас мінімально у конкурентів топ-10 там і 1800 слів, а максимум 3000. Нам не потрібно робити статтю на 4000, нам приблизно в цьому діапазоні зазвичай буде вистачати. Наступна частина, яку нам потрібно включити, це вже наша структура. Тобто це все те, що ми прописали в нашій таблиці в структурі. Тобто це тег заголовку, наприклад, там буде це текст заголовку, наприклад, H2 і текст цього заголовку. І також, окрім цього, ми вказуємо, якщо у нас було description для копірайтера, якщо, звісно, для цього пункту ми його прописували, і референс для копірайтера, аби він орієнтувався, що саме йому потрібно дивитися при написанні. Тобто усе те, що ми вказали власне в таблиці. Далі ми вказуємо кейворди та LSI фрази. Тобто це теж все те саме, що ми вже зробили в таблиці, нам просто треба вставити і написати райтеру, щоб він використовував ці слова. Стосовно кейвордів, ми просимо, аби він основні кейворди прописав вже у першому параграфі, це також впливає на релевантність. Наступна частина – це рекомендації та побажання до райтера.
Тут насправді ці рекомендації дуже індивідуальні, вони залежать від вимог сайту, від вимог SEOшника, який ставить цю задачу, його досвіду, його попередніх факапів і усіх інших речей. Тому це потрібно вже робити відповідно до вашого досвіду, бо ці рекомендації можуть дуже сильно відрізнятися в залежності від того, який це текст буде, про що, і взагалі для кого, скажімо так, що саме ви чекаєте від райтера. І останній пункт – це приклади статей наших конкурентів. Це те, що ми робили на початку. Ми просто копіюємо наших конкурентів, які з нашої таблиці, яку ми початково чистили від зайвих, і вставляємо як додатковий референс. Тобто, окрім того, що ми вказуємо в структурі, я раджу прописувати в кінці, аби райтер бачив повний список усіх прикладів. Зайвим це не буде, і це може цілком йому допомогти. Власне, це все, про що я хотів розповісти. Я сподіваюся, вам було цікаво і корисна ця доповідь. Я сподіваюся, що це моя не остання доповідь. І дуже дякую вам за увагу. Використовуйте ці знання при створенні вашого ТЗ. Все. Всім пока!